Прийшла матір Божа горою кам'яною. Пішла, зійшла, святу водичку несла, щоб не боїло, щоб не щемило, і щоб кров не йшла. Піду я у середу, сам Господь попереду, матір Божа за плечима, дай доброту перед очима, а ти права середа, поправ худіли і діла. Я не цього, і не дурю, і не обманю, бо цього гріх робить. Я людей заблюдяще звожу на путь і на хорошу дорогу. Тебе воду берете, щоб ніхто ще не брав. Початкової води, щоб набрали. Задом, а сюди передом, і кажіть, стою я, як місяць у красі, а зорями б'язалася, сужденому, любленому, Василеві на хвіст віст не сподобала, щоб лягав на мислях мав, і вста з мислях не пускав, суждену, люблену, хрещену, народжену, Ганну повік не забував, і ти мене спиняйте, балакатиме балакайте. Не заразом поступово оце впаде. Спочатку було слово. Слово як фактор спілкування, слово як фактор сугестії, як навіювання, але це слово починається з навіювання найкращих побажань матері над колискою дитини. І слово як могутній лікувальний фактор, чи, як ми кажемо сучасною мовою, як продукт діяльності вищої нервової системи. Без слова не можна лікувати. А потім уже йдуть лікарські засоби. Народ використовує дуже багато лікарських засобів. Це і лікарські рослини, це і засоби тваринного походження, це астрологію, це і вплив небесних світил, і багато-багато інших засобів. Лікарські препарати рослинного походження – це жива природа, це космос, це величезний, я б сказав би, потенціал людського здоров'я. Коли сучасна народна медицина використовує для своєї мети всього 300 лікарських рослин, то українська народна медицина використовує понад 7 тисяч лікарських рослин. А вишника з вітру, зуби запухає чисто. От вишиха відмовляється. Вишихо, що ти взялиш? Чи ти з вітру, чи ти з води, чи ти з роси, чи ти з їдла, чи ти з очей, чи ти заспана, чи ти ночна, чи ти полуднєва, чи ти опівночна. Я до тебе прийшла з ножами, з мечами, божими словами. Ножами, мечами засікаю, божими словами замовляю. Тут тобі не свербіти, тут тобі не пухнути, кості не ламати, крові не сушити, вийди. Куди вітер віє, туди собі йди. Ну, людям дає Бог здоров'я. Я з очей, воно там усе.
чи з очей, чи те заспані, чи те ночний, чи те полудньові, чи те опівночні, чи те кура, чи те гуся, чи те собачі, чи те котя, чи те конячі, чи те людські, чи те жіночі, чи те чоловічі, чи те з грому, чи те з туч, чи те з порога, чи те з мершу, чи те з маняка, чи те з порога. Та я то... людей рятувала, порятуйте там Ганю, і ще її, із потилиці, і ще її, все із-під шеї, з носа, з храпів, з-під храпів, з бороди, з-під бороди, із зубів, з-під зубів, язика, з-під язика, з горла, з грудей, з-під грудей, з ямки, серця, з-під серця, печінки, з-під печінки, з легки, селозинки, з нерки, з-під нерки, із кишок, золотника, з-під золотника, тебе 70 жилочок, 70 суставочок, під кожної вимовляю, викликаю, на жовток, на білок виливаю. Тихенько, легенько, ти тут не родяне, ти тут не хрещене, ти тут не мировая, тут тобі не хаджіювати, тут тобі не бушувати, ровне пити, вийде. З цієї хати вийде на другу, з другої на третю, з третьої на четверту, з четвертої на п'яту, з п'ятої на шосту, шосту на сьому, сьому на восьму, з восьмої на дев'яту, де границь не сходиться, де дзвони не задзвонять, де кури не співають, де тріски не залітають, собаки не гавкають. Питає живий мерлого, що тебе болить? Нічого. Він же не чує, що його вже болить. Що тебе болить? Нічого. На протязі тисячоліть наш народ творив міфи, легенди, замовляння про живу воду. Жива вода покликана в народному глузді, в народному розумі, уяві, лікувати від численних недуг, від злих духів, від хвороб, оздоровляти її тіло і душу. Отже, жива вода. Її необхідно знайти. І треба шукати її у джерелі, в глибокому джерелі, яке вічно нуртує. Бо рух є життя, є вічність. Але ця джерельна вода лише каркас, лише H2O. А потім цю воду необхідно піддати екстрасенсориці і впливу замовлянь. Тепер цю воду треба перетворити на цілющу воду, на те вічне живильне джерело, до якого споконвічно прагнув народ. Які ж рослини і скільки їх використовує народна мудрість для приготування живої води? Ну, насамперед, скільки? 9. Чому 9? Бо це є магічне число. 9 місяців перебуває в лоні матері дитина, поки народжується на білий світ. І 3 в українському, у українського народу число магічне. Це триєдність. Небо, земля і вода. І прислів'я є тричі по тричі, що було 9 раз, да все гаразд. Які ж ці рослини? Вони зовсім не отруйні. Можна сказати, що вони навіть їстівні, тому що переважна більшість з них використовується для українських страв. Отже, найпершим ми назвемо це корені цикорію дикого, плоди шипшини коричної, плоди глоду колючого, кореневища пірею повзучого, листки кропиви дводомної,
листки і стебла медунки лікарської. Корені з коронавищами синюхи блакитної. Трава собачої кропиви серцевої і листки подорожника великого. Оце є ті 9 лікарських рослин, які споконвічно використовуються нашим народом для приготування живої води. Стою як місяць украсив, а зорями в'язалась. Сужденому, любленому, хрещеному, народженому, Василеві повік пісні сподобалась. Щоб устав на мислях мав, і лягав із мислів не спускав. Ні, щоб лягав на мислях мав, і встав з мислів не пускав. Хрещеному, народженому, Василеві повік пісні не забував. Хрещеному, народженому, Василеві повік пісні не забував. Хрещеному, народженому, Василеві повік. Отже, жива вода не міфи, не легенди, а реальність, жива реальність. Хоч треба сказати, що у живій воді концентровані і міфи, і легенди, і заклинання, і колективний правічний розум нашого народу. Діляться Божою годністю, і наш помощник, помоги нам, Господи. Молитва на воду 12 часов. Добрий день, колодязь, вода Ульяна, земля Татьяна, трава Мар'яна, колодязь Іван, криниця Красна Дівиця, Божа Цариця. Йшло з-под вас три ручая, текло. Один водяной, другой кровавий, третій молочний, не можливий водяною воду. Говорити усі буду мовчати, Боже, допоможіть мені примовити, все зле за Христе замовити, це з гостя хриця гнілий, це з тускним, це з перепухом. Я визиваю, викликаю з голови, з-під голови, з кім не, з-під кім не, з усіх повесів. Приспарі, пускарі, колодець у воді, і зверху дощами, холодними ключами, приспаряй, прискаряй, ходу і яду, і Божу расу, ранню вечерню зарою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Плясом, з приплясом, підоспів, підошив, все зле, все лихе, визиваю, викликаю себе хрещену Івана. Іди собі там, де псині добрі ходять, де кожні допівають, де люди не бувають, де служби сині правлять, де сонце не заходить, де коні не доєдуть, де птиці не долітають. Даю тобі курку скоїти, тіту скотити, синушку розсвіти, крашку стасити, гуску розсвіти. Іди собі, дає собі, що за псині моря в глибочі потоки. Yeah.